Настав час провітрити голову. Нове квіз-шоу, яке не схоже на жодне інше. Запрошую вас на поле. 100 учасників вийдуть на поле, розділене на 100 квадратів і категорій. Категорія «Українські діячі». Михайло Грушевський. Віктор Ющенко. Пас. Хай Бог милує. Та лише один гравець підкорить все поле і забере 400 тисяч гривень. Які нерви, що ви робите, шановні? Нове захоплююче квіз-шоу, що завойовує світ. Та в мене зараз серце запхнеться. Поле. Гра на всі 100. Прем'єра. З 7 березня о 20:00. Провітри голову на новому каналі.